Вітаю, шановні глядачі. Це студія телеканалу Дніпро ТВ. Мене звуть Світлана Астахова, і я рада вітати нашого сьогоднішнього гостя, політехнолога Сергія Гайдая. Вітаю вас. Вітаю, Дніпро. Рад чути. Дуже раді і вдячні вам, що ви до нас доєдналися. І давайте одразу перейдемо до питань. Сергій Лещенко заявив, що американські політики тиснуть на Україну щодо мобілізації молоді віком від 18 до 25 років, наводячи приклад війни в США у В'єтнамі. От хотіли у вас запитати, на вашу думку, чи виправдання використання досвіду США у В'єтнамі як аргумент для того, щоб запроваджувати такі зміни в нашій країні, або як мінімум вимагати такі зміни в нашій країні? Мабуть, Сергій Лещенко погано знає історію, тому маніпулювати такими даними в нього не виходить. По-перше, після війни в Афганістані якраз отримали спільнота Сполучених Штатів, громадяни Сполучених Штатів отримали величезні соціальні проблеми. Саме тому, що там це була остання війна, на яку мобілізували громадян без їх згоди. Тобто армія була призивна. За ітогами цієї війни вони відмовилися від призивної армії і почали створювати професійну. Я особисто пам'ятаю, що, наприклад, була така цифра в ті часи. Ну, треба не забувати, що це історія 20-го століття, а ми живемо в 21-му. Так от, тоді була така цифра, що один професійний військовий на полі бою, він вартий 4 призивників. Тобто, якщо вам треба протистояти мільйонній армії, то вам достатньо мати 400 тисяч професіоналів, і вони будуть значно краще воювати, ніж мільйонна армія призивників. Цього, мабуть, або не знає, або не хоче знати Сергій Лещенко. Треба краще вчити історію. А оця маніпуляція від нас це вимагає Захід, або Сполучені Штати Америки. Я постійно згадую, що цю маніпуляцію всі наші влади використовували, коли підвищували тарифи. Коли казали, ви знаєте, це не ми хочемо підвищити тарифи, це, скажімо так, Міжнародний банк від нас вимагає. А в реальності відбувається все по-іншому. Банк не вимагає підвищувати тарифи, він вимагає повертати кредити, які брали. І вимагає показати механізм, завдяки якому країна може їх повернути. А йому показують підвищення тарифів. Так і тут. Сьогодні ми чули план перемоги Зеленського, який я так не можу назвати, бо це не план. Бо план перемоги – це дії, які ти плануєш зробити сам на своїх ресурсах. А далі про них інформуєш своїх союзників. А це вимога до союзників, що вони повинні принести нам перемогу, бо самі ми не можемо. Єдине, що там ми можемо, і це правильно, це воювати на території росіян. Так і тут. Мабуть, скажімо, наші союзники дещо від нас вимагають і кажуть, окей, ви від нас вимагаєте таких справ, скажімо, щоб ми давали вам гроші, зброю. А що ви готові зробити заради перемоги? Можливо, десь там, розуміючи, яка проблема у нас з мобілізацією, наскільки українські громадяни, які не стали добровольцями, ховаються від ЦК і не хочуть йти на фронт, де їм не гарантовано збереження життя, де вони живуть в ситуації суцільної несправедливості, бо майже 2 мільйони держапарат на фронт не йде, він броньований, де можна купити собі бронь або відмазку від фронту за гроші, а якщо ти їх не маєш, тебе хапають. От все це влада не може забезпечувати, але вона придумує, як же їй ще поповнювати ряди нашої армії, придумали, що треба забрати найцінніше, що є в Україні, а це наш генофонд. Якщо ми відправимо на фронт молодь, і до неї буде таке відношення, як було до наших добровольців, у нашого військово-політичного керівництва, ну в цій країні тоді нікого буде захищати, і ніким буде захищати. І, до речі, сьогодні міністр оборони, він спростував, що навіть обговорення з західними країнами не велися з цього приводу. Але, з іншого боку, пан Лещенко – представник влади, Умєров – представник влади. І вони такі різні речі говорять. І це теж таки не підкріплює нашу довіру і нашу віру у владні кола.
Ну, звичайно, я думаю, що Сергій Лещенко, який формально є радником з комунікації, робить все, щоб ця комунікація була між владою і суспільством максимально неефективна і не породжувала би праві довіру. Але якщо повернутися до його слів, начебто партнери України наголошують, що мобілізація молоді – це важливий етап і важливий момент, який маємо пройти, тому що західної зброї вже не вистачає. Але чим же тоді оснащувати ту молодь, якщо західної зброї не вистачає? Знов таки якийсь дисонанс. Поставимо всі «і». От мобілізація молоді, не вистачає західної зброї – все це прикриває бездіяльність і безвідповідальність влади в питаннях управління стосовно війни. Перше, я особисто вважаю, і мене підтримують експерти, що якщо перейти від примусової мобілізації до формування професійної армії, коли армія перетворюється в найпрестижнішого і найпотужнішого роботодавця, коли вони до своїх лад запрошують людей, перше, під велику зарплату, під таку зарплату, щоб вона була на рівні міністерського працівника, під гарантовану зарплату, коли тобі гарантовано її виплачують, під підйомні так звані, ти приходиш, сім'я отримує на свій рахунок велику суму. На всі випадки, як страхування. Тобто, якщо ти загинеш, якщо ти втратиш дієздатність, якщо ти зникнеш безвісти на фронті, сім'я не залишиться без коштів. Соціальний пакет, який може включати в себе і гранти на освіту для членів сім'ї, твоїх дітей. Ну, тобто дуже престижна робота з великим соціальним пакетом. Це перше. По-друге, відношення, коли тебе не кидають в місні штурми, а як мінімум дуже якісно готують, навчають воювати. І третє, ви праві, тебе забезпечують необхідною зброєю. А тут є питання. Треба по-іншому відноситись. По-перше, не стояти з протягнутою рукою, писати в плані перемоги «надайте нам зброю», а вкладати ті гроші, які зараз існують в державі. Ви повинні розуміти, що у нас шалений золотовалютний запас Нацбанку, який ми не витрачаємо на оборону. Ми не впускаємо в економіку. Там живе банківська сфера. Мені здається, 16 мільярдів доларів. Це інвестиції можуть бути в виробництво зброї тут, у нас. Закупівлю зброї не просити, а закупати її на ринку. Тобто вкладання в вже існуючих підприємців. Українські підприємці готові робити 4 мільйони дронів на рік. У нас плани закупати у них тільки 1 чи 1,5 мільйони. Тому питання зброї і питання мобілізації – це все можна вирішити на своїх ресурсах і по-іншому. І ми спроможні сьогодні перемагати росіян, якщо б відносилися по-іншому, не стояли з протягнутою рукою і свою, і, скажімо, демонстрували б свою відповідальність, скидаючи всю відповідальність на наших союзників. Вони в геополітиці це не працює. Шантаж і, скажімо так, просити, коли ти слабкий і сам не хочеш перемагати когось зробити це за тебе, це просто не спрацює. Такий план, він приречений на невиконання. Ті пункти, які ви озвучили, безумовно, вони відповідають дійсності, але, на жаль, для нас всередині країни вони звучать дещо казково. І оце от якщо б ми це робили, оце якщо б воно зупиняє і просто обрізає крила. Якщо б ми це робили, а це необхідно робити, ресурси є, можливості є, питання тільки до влади. Чого вона це не хоче робити? В це не вірить, не розуміє, або їй так зручно, не знаю. Ви до чого схиляєтеся? Чому вони не хочуть так робити? Я поясню. Вони не хочуть сприймати, що у них іде війна. Вони вирішили так. У них мирне життя. Ну, от я поясню. Про бюджети, про гроші. Все впирається в гроші. Бо якщо в тебе є гроші, ти спокійно можеш створити професійно оснащену, сучасну, боєздатну армію. У нас державний апарат по всій країні – це близько 1 мільйона 800 тисяч. Це більше, ніж сили оборони сьогодні. На утримання ми витрачаємо майже 1 трильйон гривень. Мені здається, 900 мільярдів гривень. 900. І
скоротити державний апарат. А так зручно, бо дивіться, ми на закупівлю виділяємо грошей десь 260 мільярдів гривень. 900 мільярдів іде на утримання держапарату і третина всього на озброєння. Треба, мені здається, запозичити з нашої історії, колишньої радянської, два гасла, два принципи. Все заради фронту, все заради перемоги. Це перше гасло. Так не живуть наші мозгівці. Їм зручно заробляти свої гроші на благоустрій, використовуючи гроші, яких в нашому бюджеті більш ніж достатньо, тому що нам допомагають західні країни. Вони наповнюють замість нас наш бюджет. У нас бюджет значно більший, ніж в мирні часи. Але куди він використовується? На благоустрій. Де можна знайти його, ці гроші? В диванах чиновників. Ми всі це бачимо. Ви думаєте, це приклий випадок, та фотографія пана Крупи, мені здається, яка обійшла? Ні. Так живе оцей майже двохмільйонний державний апарат. Він так живе. Треба це міняти. І це політична воля, ну, як мінімум, президента повинна бути. І наших можновладців. А їм так зручно. Їм зручно в корупційній системі. Війна, вони в безпеці, війна їх не стосується. Відповідальність за бюджет, відповідальність за дії вони переклали на наших союзників. А тягар війни несе звичайна людина, яку відловлюють на вулиці ЦЗКшники, для якої підвищують податки, і яка сьогодні має величезну кількість проблем завдяки цій війні, які можновладці не мають. Треба, щоб війна прийшла і якщо казати про мобілізацію, то перше, хто повинен бути мобілізований у всіх сенсах, не тільки піти на фронт, а це друге гасло. От перше, Радянський вам сказав, це для фронту, для перемоги, а друге, пам'ятаєте, ну, ви не знаєте, ви, мабуть, людина молода, така табличка висіла. Райком закрит, всі пішли на фронт. От я хочу побачити табличку на багатьох міністерствах. Міністерство закрите, усі пішли на фронт. А гроші на утримання міністерства пішли в оборонний бюджет. Тобто мають бути оці квоти, там умовно, я зараз кажу, 10% Верховна Рада працює, 10% там від інших органів. А все ж таки воювати мають і еліти, і не тільки звичайні українці. В першу чергу воювати повинні еліти, але я вам так скажу, тут є така цікава річ. Так, нам потрібно скорочення держапарату, щоб мати більше грошей на оборону, бо ми, дивіться, бо ми на утримання витрачаємо шалену суму в 3 рази більше, ніж на закупівлю зброї. Ми можемо підвищити закупівлю зброї в 3 рази, якщо скоротимо держапарат на 80%, як мінімум. А по-друге, ці люди там займаються некорисними справами, бюрократією, корупцією. Все це не потрібно країні. Треба залишити тільки критичні функції: оборона, міжнародні відносини, юриспруденція і забезпечення економічної діяльності. Все інші функції на рівень місцевого самоврядування. Повірте, навіть функцію безпеки. Вже давно треба перейти до муніципальної поліції, шерифів у громадах і так далі. А це було б класне підґрунтя для місцевої тероборони, теж підвищувала нашу оборонну здатність. Але щоб так робити, треба бути дуже фаховим політиком і мати політичну волю для таких змін. Значно простіше попросити зброю і щоб за тебе воювали союзники. А тут треба буде робити цю справу, це складна справа, я звичайно, мати волю добиватися результатів, більш того, система. Всі ці чиновники, які жили дуже заможним і дуже безпечним життям, будуть творити супротив, будуть незадоволені. Але для того і є політичні лідери, щоб робити те, що необхідно, а не те, що подобається. Пане Сергію, я перепрошую, але як достукатися, як пробудити ту політичну волю? Що робити звичайним українцям? Виходити на майдани під час війни, наче недоречно? Недоречно, я скажу так. По-перше, вскривати маніпуляцію. Я скажу по-іншому. Наприклад, навіть під час війни активісти виходили в пікети, на мітинги під місцеву владу стосовно нам потрібні дрони, а не стадіони. І це призвело до того, що все ж таки влада на це реагувала.
Мені не дуже подобається, як, тому що передали бюджет, який витрачався на благоустрій з місцевих бюджетів, тепер це витрачають на благоустрій, а не на оборону чиновники центрального апарату. Але реакція була б. Мирні протести навіть під час війни не заборонені. А ще мої знайомі створили сайт і оформили офіційно петицію до влади, яка називається «Сім кроків до перемоги». І кожен громадянин може підписати, знайти цей сайт. Не знаю, можу надати вам посилання, якщо ви не проти. Що це за сім кроків? Перше – скорочення державного апарату. Друге – чиновники повинні служити і еліта поступово повинна з чиновників замінятися на тих, хто пройшов виправлення фронту. Нещодавно цей пункт підтримав Горбулін, дуже відома людина, яка колись створювала РНБО. В давні часи він каже, що кожен чиновник повинен пройти фронт. Третє – це повинні бути реформи в армії. Тобто замінити призовну радянську армію радянського зразка на професійну армію. Те, що зробили якраз після В'єтнамської війни американці і стали найпотужнішою армією в світі. Четверте – це переформатувати бюджет, витрачати все ж таки основну частину його на оборону під час війни і тільки невеличку частку на критичну інфраструктуру в тилу, запустити те, що не зробила влада, економіку військового часу, тобто пільги для виробників зброї, кредитування, невтручання силових органів в діяльність наших підприємців, які працюють на фронті, забезпечують мирне життя в тому числі, і держава повинна перетворитися в величезного замовника всього, що потрібно для підприємців. Наші підприємці завантажені стосовно оборони всього на третину, а можуть робити в три рази більше. Це кажуть аналітики, я не просто з голови беру ці цифри. Ну і шосте і сьоме питання. Ну давайте так, не будувати в країні концтабір. Треба вже відкрити західні кордони. Це дасть ще поштовх економіки. Ті, хто хочуть бігти, вони все одно біжуть, і вони не є для нас ресурсом, який підвищує нашу обороноздатність. А от всі ті прикордонники, які охороняють чомусь наш кордон на Заході, повинні бути перекинуті туди, в Сумську область, на кордон з Білоруссю. Там вони більш потрібні. А наші західні кордони якраз союзники могли би охороняти. У них там є теж прикордонники, я не бачу в цьому проблеми. Ну і повернутися до спілкування з суспільством через демократичні процедури. Проводити референдуми, круглі столи, почати формувати інше законодавство стосовно виборів. Якщо війна продлиться 10-15 років, ми що, не повинні переобирати свою владу? Сьогодні нам не дозволяє це законодавство, давайте його міняти. Те законодавство писалося не для війни, воно писалося в мирні часи. Якщо ми вже живемо під час війни, то ротація влади нам потрібна. Я в цьому переконаний. Ось сім кроків, які значно підвищать нашу боєздатність. А вже коли ми це почнемо робити, і до союзників звертатися буде зовсім по-іншому. Тому що реагують на тих, хто все зробив сам для перемоги. А коли ти нічого цього не зробив, тебе процвітає корупція, еліта не воює. В тебе облави людей, які не хочуть воювати за цю владу. І ти кажеш, ми не можемо, давайте ви за нас нам принесете перемогу. Це виглядає як мінімум недолуго. Звісно, якщо представник влади розуміє, що він в будь-який момент, якщо він буде неефективний і не завоює довіру суспільства, він буде замінений на своїй посаді, мабуть, буде його більш мотивувати, працювати і робити це сумлінно. Я до того, що вибори, безумовно, це той процес, який має відбуватися в демократичній країні. Але як вирішити питання в такому випадку з сірою зоною, з окупованими територіями, з переселенцями, з військовими? Як вони можуть висловити свою волю? Ви про вибори? Так. Сьогодні технологічно ми можемо провести вибори, вирішивши всі ці питання безпечно і ефективніше, ніж навіть коли ми проводили паперовий спосіб. Ну, давайте по частинам. Перше. Вся імміграція наша, всі наші біженці через електронні засоби можуть спокійно, засвідчивши через Дію, свою особу проголосувати. Всі військові на фронті можуть голосувати, може, не в один день, треба їм дати час з ротаціями голосувати або в терміналах, або в спеціальних пересувних пунктах, або застосовуючи Дію, або інші додатки, які можуть створити особисто.
Участь у виборах, якщо ти на фронті, без проблем. Збираєш в електронний спосіб 100 тисяч підписів, і армія тебе відправляє відпустку на час виборів. Тому що є достатня кількість людей, які готові, щоб ти прийшов в політику. Більш того, участь саме військових у виборах і прихід їх до влади під час війни – це як мінімум один із елементів, коли не справжня еліта, корумпована правлячий клас, заміняється на справжню еліту, які пройшли випробування фронтом. Це ми з вами трошки від теми відійшли. Якщо повернутися до нашого основного питання, ще хотіла вас запитати. Дивіться, от заявляє пан Лещенко те, що він заявив. У нас і так з 22-го року виїжджають за кордон дуже активно хлопці, починаючи там з 16 років, вже зараз із 15 років, для того, щоб просто не бути мобілізованими, не отримувати ніякі військові документи. Після його слів ця хвиля стала ще більшою. Чи є розуміння у людини, що демографічна криза – це те, що перед нами, не те, що воно там десь у майбутньому стоїть, воно вже над нами нависло, це вже проблема в Україні. У нас чисельний правлячий клас і постійно збільшувався за часи нашої незалежності. У нас мільйони виїжджали ще до війни, тому що саме правлячий клас не створював умов, за яких виникало бажання жити і реалізовуватися в Україні. А населення зменшувалося, і демографічна криза давно настала, ще до війни. Війна є просто серйозним поштовхом. Але мільйони українців ще до війни виїхали. І це наслідки діяльності нашого правлячого класу, ніхто інший. Це головний показник ефективності будь-якої влади, скорочення чисельності, еміграції і таке інше. Просто треба міняти підходи і скорочувати, давати більше прав, свобод. 7 кроків, які я вам назвав, навіть дивіться, хлопці, які їдуть з країни, вони їдуть, тому що їх тут запруть. Закрити будуть кордони, всі хочуть виїхати. Я не пам'ятаю, як закон там трактує, з якого віку вже не можна тобі зараз виїжджати з України? До 25 ще можна виїжджати. Так от дивіться, хлопці їдуть, розуміючи, що назад вони вже не повернуться, тому що тут будують такий закритий концтабір. І це лобіює пан Лещенко як представник влади. Його взагалі трансформація від журналіста-розслідувача, від єврооптиміста, від активіста громадських рухів, отакого не просто представника діючої влади, а людина, яка проти будь-яких демократичних основ, будь-яких прав і свобод людини, мене дуже дивує. Ну і, звичайно, від цього дуже сумно, бачачи таку трансформацію цієї людини. А щодо професійної армії, пане Сергію, зараз ви бачите вже, вбачаєте кроки, які наближають нас все ж таки до цього процесу, наприклад, там можливість мобілізуватися одразу в частини, щоб все ж таки рекрутинг запрацював і запрацював? Ви дуже слушне запитання, дуже слушне зауваження. У нас сьогодні реально дві армії. І ми сьогодні все ж таки встоюємо проти російської навали завдяки тому, що існує армія, яку створювали 14 року, це професійна армія. Поки що можна її називати добровольчою, але вона перетворюється в професійну, тому що третя штурмова хартія, К2, я можу ще, згадати ще деякі підрозділи, які вже по факту є професіоналами. І вони є ефективними. А вони не надіються на мобілізацію, вони давно освоїли процес рекрутингу, добровольного рекрутингу. Якщо б держава ще їх підтримувала і їх рекрутом платили, як мінімум вдвоє більше грошей, це було зовсім класно, але там підготовка, там оснащення, там свої джерела фінансування, джерела озброєння. Вони не покладаються на Міністерство оборони, вони в основному покладаються на свої волонтерські системи, які їх забезпечують. Це є модель ефективної професійної армії. Вона давно існує, вона воює, вона тримає фронт. І саме така армія повинна. Але, на жаль, керівництво, загальне керівництво армії, ще це радянська школа. От я би взагалі відправляв. От, щоб ви розуміли, в силах оборони у нас 1400 людей. 1 400 000 людей. А в бойових діях приймають участь конкретно 1200-300, не більше. Я б скоротив всю штабну частину в половину, на дві третини. Залишив би професіоналів, які приймають участь у бойових діях, десь 350-400 тисяч, стільки ж залишив би в штабах і в забезпеченні. І виходить, що нам не треба нікого мобілізовувати.
А виходить, що нам ще й треба скорочувати сили оборони, залишаючи там професіоналів ефективних. Бо саме штабна бюрократія, як і в мирному житті бюрократія державна, дуже заважає ефективним діям на фронті. І наостанок, як вважаєте, що ж все ж таки буде найближчому майбутньому з хлопцями того самого сумнозвісного 18-річного віку? Чи буде зміна мобілізаційного віку? Ну, я не можу давати прогнози. Я вважаю, що якщо ми не поміняємо політику, не поміняємо підходи, якщо ми не зберемо мільйони підписів під петицію «7 кроків до перемоги», ми отримуємо не просто, що у нас зникнуть хлопці такого віку, або загинуть на фронті, або, скажімо, поїдуть з країни. Ми взагалі повинні тоді казати, а чи буде існувати така країна? Чи будемо існувати всі ми разом? Треба радикально міняти підходи влади. І єдиний спосіб зараз, чим займатися нашим громадянам, це створювати нормальний системний тиск на нашу владу, кажучи і примушуючи їх бачити, які вимоги є у суспільства. Дякую. Дякую, це був політтехнолог Сергій Гайда, і це дійсно було цікаво, за що дякуємо вам, і це було важливо почути всім нам. Друзі, це був телеканал Дніпро ТІВІ, залишайтеся обов'язково з нами, ми з вами зустрінемося в цій студії, бережіть себе.